З 3 по 5 жовтня арт-пікнік Слави Фролової запрошує на грандіозне закриття сезону. На вас чекає театральний фестиваль «Перекрьосток», «Джаз ін Київ» з виїзним концертом «Тема з варіаціями», «Тут усе маркет», «Гастросереда» Вікторії Пархоменко, «Дні французької культури», кулінарні майстер-класи, дитяча програма «Від Kids Will», концерти, танці, кіно, кухня та багато іншого. 3-5 жовтня в ОДНТ. Вхід вільний. Генеральний медіапартнер телеканал «Інтер». Деталі та розклад на сайті artpiknik.org.